Мобілізованим до війська збережуть робочі місця на рік. Парламент ухвалив, за громадянами, які проходять армійську службу за призовом, зафіксують на цей термін і середні заробітки. Крім того, для них не скасують державної реєстрації підприємницької діяльності. Нагадаю, Рада національної безпеки і оборони заявляє, до Збройних сил мобілізовано вже більше 10 тисяч українців.